Вітаю, з вами черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. Минулий тиждень був багатий на цікаві та пізнавальні події, і зараз ми дізнаємося, на які. У нашому університеті відбулося засідання спеціалізованої вченої ради, на якому успішно захистив свою дисертаційну роботу Коваль Ігор Святославович. Темою його роботи було формування професійної готовності майбутніх рятувальників до діяльності в екстремальних умовах. Загострення соціально-політичної ситуації в Україні, зростання темпів наукового технологічного процесу, збільшення масштабів надзвичайних ситуацій різного характеру зумовлюють необхідність підвищення якості професійної підготовки майбутніх рятувальників у вищих навчальних закладах Державної служби України з надзвичайних ситуацій, зокрема формування їхньої професійної готовності до діяльності в екстремальних умовах. Наприкінці засідання шляхом таємного голосування прийнято рішення про присвоєння Ігорю Святославовичу наукового ступеня кандидата педагогічних наук. Права людини – це основні стандарти, якими користується кожний. Так, в університеті пройшов Всеукраїнський тиждень права. 4 грудня курсанти та студенти мали змогу побувати на уроці на тему «Права людини». Також курсантам та студентам університету було запропоновано перевірити рівень своєї правової обізнаності шляхом написання правового диктанту, який складався з тестових завдань та стосувався тематики різних галузей права. Завдання диктанту були складені таким чином, щоб допомогти учасникам виявити проблеми та оцінити свої правові знання, продемонструвати невигідність та небезпеку правової бездіяльності, спонукати їх до правової освіти та самоосвіти. Захід відбувся з нагоди проголошення Загальної декларації прав людини, прийнятої резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 10 грудня 1948 року. Саме ця дата відзначається в країнах світу як День прав людини. Грудня у Центрі культури та мистецтв за підтримки Ради курсантського та студентського самоврядування пройшов конкурс «Голос університету 2017». У конкурсі взяли участь 15 найкращих виконавців з усіх структурних підрозділів університету, які виконували свої композиції у різних музичних жанрах. Кожен учасник продемонстрував свої вокальні дані, акторську майстерність та неймовірну жагу до перемоги. Перемогу отримала курсантка другого курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту Андрощук Єлизавета. Друге місце виборола студентка Грех Лілія. У номінації «Глядацькі симпатії» переміг чудовий колоритний дует хлопців третього курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Смакула Ігор та Калужняк Ігор. Переможці були нагороджені призами та грамотами. Компетентне журі підвело підсумки та подякувало усім учасникам, побажавши творчих успіхів і натхнення. А у Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності стартував всеукраїнський конкурс волейболу «Львівська зима». І, як завжди, наші хлопці були на рівні зі своїми сильними конкурентами. В урочистому відкритті взяли участь проректор зі стратегічного планування та контролю, полковник служби цивільного захисту Іван Мовчан, начальник управління молоді та спорту Львівської міської ради Антон Нікулін, викладачі, курсанти і студенти навчального закладу. Цьогоріч в турнірі взяли участь команда Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, збірна головного управління ДСНС у Львівській області, вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності місто Вінниця, Одеської академії будівництва та архітектури, а також збірна команда випускників університету різних років. Змагання сприяють популяризації волейболу, здорового способу життя та активного відпочинку серед молоді. В рамках проведення Всеукраїнського тижня права у нашому університеті відбувся ще один захід на тему «Актуальні проблеми європейської інтеграції та дотримання прав людини». Студенти першого курсу спеціальності «Менеджмент» підготували цікаві та змістовні презентації на теми зовнішні, внутрішні та особисті фактори міграції, джерела інформації про виїзд за кордон, туризм, навчання, працевлаштування, одруження тощо та правила безпеки перебування за кордоном. Модератором заходу була керівник програми протидії торгівлі людьми громадської організації «Центр жіночі перспективи» Олена Кальбус, яка неодноразово брала участь у подібних освітніх заходах університету. Вона розповідала про програму протидії торгівлі людьми в Україні, яка розпочала свою роботу в 1998 році з метою допомогти уряду України та громадськості у зусиллях із протидії торгівлі людьми та забезпечення доступу постраждалих до допомоги та правосуддя. В Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності відбулася зустріч з представниками ВВФ в Україні на тему «Як захистити карпатські ліси, мандруючи горами». Експерти розказали про діяльність організації в Україні та світі і особливу увагу присвятили темі збереження лісів.
Проект «Лісова варта» покликаний допомогти активній громадськості виявити і протидіяти незаконним рубкам. Було детально обговорено, чому потрібно зупинити деградацію лісів та як у три простих кроки можна вплинути на збереження лісів в українських Карпатах. Бажаю вам здоров'я, оптимізму, реалізації ідей та задуманих планів. На сьогодні це всі новини. На все добре!